На початку лютого на сторінці художнього музею в мережі Фейсбук з'явилось повідомлення. Гостей закладу запрошують на віртуальну чашку чаю. Дніпрян попросили висловитися, що саме за лаштунками музейного життя їх цікавить найбільше. Це повідомлення з коментарями городян дало початок новому проєкту «Музейна кухня». Наразі це буде в інтернет-режимі. Ми будемо показувати світлини, викладати рецепти. Те, що от бачать відвідувачі, коли приходять на виставку, це, ну, от, знаєте, наче квіт на дереві. Але люди не бачать усього того коріння, яке призвело до цього прекрасного. Так само, як театр починається з вішалки, кожна виставка картин в художньому музеї починається з ретельної підготовки. Хоча проєкт «Музейна кухня» стартував онлайн, думаю, працівники закладу погодяться поділитись із нами кількома рецептами наперед. Робота над виставкою починається з ідеї. Так одна експозиція може мати аж трьох авторів. В мої непосередньо обов'язки входить основна експозиція, от її концепція, контроль за якими-то передвиженнями, які тут відбуваються. Далі складають експозиційний план. Якщо виставка якась зі сторони, то, ну, звісно, йдуть перемовини з власниками цієї колекції. Обговорюється концептуально, як воно буде, де воно буде технічно, скільки буде експонуватися, які умови експонування. Власник колекції може висунути вимоги до освітлення в приміщенні, кріплень, на яких тримаються картини, і навіть до кольору стін. Також велику увагу приділяють питанням безпеки. Персонал слідкує, щоб картину було не просто винести з музею. Але найбільше роботи має реставратор. Картина не може просто взяти і з'явитися із фондів одразу в експозиції або на виставці. Їй займається реставратор. Спочатку осматривають, во-первых, там температурний режим смотрить, щоб не було різкого перепаду, тому що фондохранилище может быть одна температура, а в залах другая. Сначала она выстаивается. Потом происходит обеспыливание. Ее осматривают на предмет повреждений. Если какие-то есть осыпы или повреждения, то сразу реставратор, как доктор, за больного берется. Реставрують для выставок не лише картины, а и рамы. Есть рамы 18 века, 19-го, они тоже сами по себе уже историческую даже ценность имеют. Есть рамы, которые, ну, сам авторские, то есть сам автор их создавал вместе с работой. Конечно, мы их хотим тоже сохранить. Крім того, частина підготовки – це оригінальні рішення. Одне з таких представлене в основній експозиції музею і стосується картини Роберта Фалька «Дівчина в ліловому». Її писали в божевільні, вона втратила розум через загибель свого коханого. Роботу вмонтували у стіну так, щоб можна було побачити обидві сторони полотна. На полотні з іншого боку також є такі проби художника, з цього боку дівчина в ліловому зі своєю сумною історією, а з іншого боку примарний образ чоловіка. Інтерактивна складова виставки чи експозиції – створення аудіогіду. До нього музей уперше вдався 2 роки тому. До кожної картини пишуть історію, прослухати яку можна за допомогою QR-коду. На сьогодні у нас 20 робіт оснащено аудіогідом, і в плані у нас ще 10 робіт запустити. Аудіогід у нас на 2 язиках – українською і російською мовами. Ну і також в планах у нас англійський язик, але поки з цим складніше, я думаю, що це більш довгострокові плани. Наразі заклад готує виставку західноєвропейського мистецтва. Її приурочать до ночі в музеї. Крім того, триває реекспозиція основного залу. Касательно этого зала, мы его запустили, перезапустили 3 года назад, сделали здесь реэкспозицию. И вот прошло 3 года, и опять пришло время что-то немножко поменять. Поэтому мы вот в этот зал добавили 2 работы, которые тоже снабжены аудиогидом. Щодо проєкту «Музейна кухня» працівники мають кілька ідей. Перший рецепт опублікують протягом тижня. Присвятять його жінкам-доглядачкам, які стали заручницями стереотипів. Зазвичай в інтернеті обговорюють там доглядачок, які ходять і спостерігають за людьми, і якось некомфортно стає. Але між тим, наші доглядачки – це такі, от, знаєте, берегині. Вони от всі ці картини зберігають, щоб наші, ваші прапрапрапнуки прийшли і також на них подивилися. Також у планах рецепт на тему, чим живе музей у дні, коли не приймає відвідувачів. Публікації всієї кухні з'являтимуться на сторінках художнього музею в соціальних мережах Facebook та Instagram. Юлія Бублик, Денис Чернишов, Олександр Височин. Новини 9 каналу.